Так, так, це все ще той сквер поблизу готелю «Інтурист» у Мукачеві, який ми висвітлюємо у своїх сюжетах вже протягом 2 років. Інформаційний привід все ще той самий. Невідреконструйований парк пустує, територія не облагороджена. Що змінилося із часу останньої зйомки, а це 18 жовтня 2019 року, тут з'явився обеліск. І парадокс, той мінімум, що був зроблений, встелені бруківкою тротуари, почали розбирати. Розпочато реконструкцію незбудованого парку. Це нонсенс не тільки для наших людей, а я рахую, що для людей, які поважають себе, поважають наше місто, дивує та діяльність наших чиновників. Нагадаємо, повна здача об'єкта в експлуатацію була запланована на 30 червня 2019 року. Як бачимо, минув рік, а парку ще немає. Цікаво те, що знімати раніше встелену бруківку почали саме напередодні виборів у місцеві ради. Постає питання, чому, власне, щойно встелені тротуари почали реконструювати і хто за це понесе відповідальність? Хто буде нести відповідальність, за не, якщо це причина неякісна робота або причина неякісна планування, то хто буде нести відповідальність за ці види робіт? Чи той підрядник, який проводить ці роботи, чи той новий, який буде робити установку цієї плити? Які фінансові затрати понесе наш бюджет після цієї реконструкції? Я вважаю, що однозначно будуть передбачені на це кошти, нові кошти, які будуть використані для завершення цих робіт. Підрядники, які були на час зйомки у сквері, на камеру говорити не схотіли, та все ж зазначили, що на цій території ще не працювали. А отже, їх завдання – виправити недоліки колишньої бригади. На питання, чому ж прийшлося знімати тротуарну плитку, відповідають – вона просіла. Чекаємо, каток має прийти. Ага. А вже давно, взагалі почалася ця робота по укладенню кошти? Ні. Нещодавно? Можливо, знаєте терміни, коли би мала бути закінчена? До слова, ще до 30 червня 2019 року на реконструкцію скверу було витрачено понад 4 мільйони гривень. Ви можете собі представити, що для того, щоб скрити свої фінансові проблеми, фінансові недолугі рішення, влада вирішила показати мешканцям, що вони продовжують робити, перекладаючи одну плитку з одної сторони на другу сторону. Виникає підозра, що ті гроші, які були використані, були відкатані десь комусь на кишеню, а тепер треба закласти в бюджет додаткові кошти для того, щоб закінчити цей об'єкт. Тож скільки років ще буде тривати реконструкція скверу і скільки ще державних коштів на неї витратять – невідомо. Та вже дуже б хотілося пройти з чистеньким парком і помилувати око. Тим паче за гроші, які ми з вами в нього вклали.